Першій школі Южного 40 років. В зошному родин святкування 40-річчя школи в самому розпалі. Одразу з порогу учнів та гостей школи зустрічає виставка раритетного шкільного приладдя. Всі заходи в школі протягом тижня присвячені ювілею «Альма-Матер». Про історію школи та її секрети розповідають самі ж учні. Наприклад, діти виявили, що кабінет директора – не таке вже й таємниче місце. Перший раз я був там учора. Тут дуже велика кімната, тут є стіл дуже гарний для переговорів, тут є велика шафа з нагородами, дипломами, іншими папками. Мені сказали, що ось ця золота рибка може виконувати бажання. І кожен раз, коли директор хоче щось ввести нове, або щось побудувати, щось відремонтувати, він загадує бажання та золотої рибки. Я не знаю, три бажання там чи більше, але стадіон будується. Завдяки таким екскурсіям школярі згадали ще й про бібліотеку. Виявилося, що в шкільній бібліотеці зберігається близько 5000 книг та ексклюзивні архівні фото та тексти про Южне і школу. Вона особлива тим, що тут зберігається більше 5000 художніх творів, і кожен зможе знайти для себе ту книгу, яка припадає йому до душі. Ексклюзивні експонати – це те, що зберігали наші попередні бібліотекарі. Це вирізки з газет, фотографії про наших випускників, про роботу вчителів, учнів. А книги, звичайно, вони завжди у нас це історичне. І обов'язково ми користуємося і допомагаємо учням, коли їм потрібно в роботі. Наступного дня святкування продовжується. Замість книжок на партах – тістечка, а на місці вчителів – батьки. Батьки також приєднались до святкування 40-річчя школи і виступили в ролі вчителів. Тож навчальний процес перетворився на суцільний квест. Одночасно в різних класах батьки розповідали про екотехнології, кулінарію та медицину. А фізкультуру у 11-класників провели справжні зірки баскетбольного клубу «Хімік». А тим часом паралельно в сусідній залі школярі вчились театральній майстерності під керівництвом Анни Студнікової. Я, звісно, пробувала вже себе в школі не раз, тому що я все-таки вчитель. І чому так? Тому що в цей 9 клас ходить мій дитина, і хотілося б провести щось не із ряду предметів в школі, щоб дітям трохи розрядити ситуацію, щоб вони теж почували якийсь праздник, і щоб щось винесли, запомнили. Чому саме театральне мистецтво я вибрала? Тому що тут непринужденими якимись упражненнями, якими-то трансформаціями, які відбуваються во время театрального мистецтва, діти немножко, во-первых, розслабилися, во-вторых, немножко почали взаємодіювати більше, ніж на уроки. Так як це вже підростки, вони всі ростуть, вони як-то закриваються, вони як-то відгораджуються від колективу, хотілося б, щоб вони більше пам'ятали якихось таких цікавих моментів і друга, подругу, не тільки як, яка дівчинка сиділа ззаді, там, у мене за третій партою. Завершити святковий марафон «Зошному родин» збираються великим концертом в Палаці культури «Дружба».